Представники Української морської партії Сергія Ківалова продовжують активно спілкуватися з мешканцями історичного центру Одеси. Актив Приморської районної організації політичної сили знаходиться у постійній комунікації з місцевими жителями. Активісти партії на чолі з її лідером організували святковий концерт у самому центрі міста – на Соборній площі. На черговій зустрічі лідер Української морської партії Сергій Ківалов поспілкувався з жителями району. Украинская морская партия открыла вторую приемную в Приморском районе. И мы это делаем для того, чтобы гражданам было удобно обращаться по тем или иным вопросам. Для нас это очень важно, чтобы в Приморском районе поддерживать тех людей, которые здесь живут. Проблем миллион в Приморском районе. Это вообще неухоженные дома. Это то, что касается домов. Знаете, гордостью всегда являлись Одессы. Такие дома, которые находятся здесь, в центре города, на них нужно обратить внимание. Никто, власти не хотят даже слышать. Лідер Української морської партії Сергій Ківалов наголошує, що політична сила – це команда професіоналів, які знають, як працювати на благо одеситів та міста. Не обіцяти, а відразу робити. Саме за таким принципом працює політична партія. У Приморському районі Одеси функціонують відразу дві громадські приймальні. Її очолив ректор Міжнародного гуманітарного університету, заслужений юрист України Костянтин Громовенко. За неделю более уже 100 обращений от жителей Приморского района, и мы видим ту проблематику, которая сегодня есть. И я уверен, что Украинская морская партия в будущем составе Одесского городского совета сделает все, чтобы незащищенные слои населения сегодня получали реальную помощь. Представники Української морської партії Сергія Ківалова запевняють, що своєю командою готові зайти на всі рівні влади та повністю взяти на себе відповідальність за вирішення проблем, які скопчувалися роками. Політсила відразу визначила одні з основних напрямків підтримки одеситів – хаотична забудова міста, транспортний колапс та соціальна підтримка населення. Української морської партії будет внедрена инициатива с приходом Украинской морской партии в городской совет по поддержке наших пенсионеров и людей преклонного возраста. Так как мы знаем, что пенсия на сегодняшний день очень маленькая, а коммунальные услуги с каждым годом и с каждым месяцем все больше и больше. Поэтому мы говорим о том, что у тех людей, у кого пенсия до 5000 гривен, мы будем делать надбавку 1500 гривен каждому пенсионеру нашего города. У Приморському районі мешкають жителі з активною громадською позицією. Їм не байдуже майбутнє їх міста та району. Вони не сидять, склавши руки, а звертаються до приймалень Української морської партії Сергія Ківалова зі своїми проханнями. Это хорошая партия. Я думаю, что будущее у нее прекрасное. Я его знаю из Горсада, что он пенсионерам делает танцы, делает отдых, делает и сегодня. Как приятно. Такое тяжелое время. Но несмотря на это, он для нас сделал, для пенсионеров. Спасибо ему. Я его знаю очень давно. И знаю его деятельность хорошо. Сколько он построил. Как развила эту академию. Ну, человек с большими знаниями. Очень много больших заслуг, которые он действительно вкладывает для Одессы, для академии юридической. Вы знаете, я часто удивляюсь, как у него хватает и силы, и терпения, и мудрости, чтобы осуществлять свои планы. Реализовывает. Это действительно и с молодежью очень, уделяет молодежи очень большое. Так что спасибо ему, и я думаю, что он должен победить. Зустрічі політичної сили з жителями міста тривають. Українська морська партія – це партія, яка завжди комунікує з одеситами. Програма партії передбачає інтереси всіх категорій громадян. Один з пріоритетів – впровадження соціальних ініціатив, направлених на захист одеситів.